Відключення за борги. Кабінет міністрів дозволив енергопостачальникам лишати без світла українців, які мають заборгованість за електроенергію. Про це йдеться у постанові Кабміну від 29 грудня. Згідно з нею, уряд зняв мораторій на відключення житлово-комунальних послуг через несплату. Кого ж торкнеться нововведення, в якому стані енергосистема перебуває зараз і чи вистачає Україні потужностей для покриття енергетичних потреб населення, про це поговоримо з Андрієм Герусом, головою Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Отже, перш за все, постанова Кабміну за номером 1405 про зняття мораторію на відключення постачання послуг ЖКГ. Розкажіть, будь ласка, детальніше, про які саме послуги йдеться, кого саме, за які борги, в які терміни можуть відключати? Ну, станом на сьогодні, те, що ми аналізували останній рік, почала з'являтися така певна тенденція. У нас є найбільш дисципліновані платники за житлово-комунальні послуги. Це перш за все субсидіанти, тому що якщо з'являються борги, то тоді можна злетіти із субсидії. І друге – це пенсіонери. Пенсіонери – це тому, що в них просто роками виробилася ця звичка і дисципліна вчасно платити за житлово-комунальні послуги. Це дві найбільш дисципліновані категорії платників – субсидіанти та пенсіонери. Але разом з тим, було видно, які є достатньо забезпеченими, в яких там зарплата вимірюється в тисячах доларів, вони почали зловживати певними нормами і почали накопичувати борги за електроенергію. Тобто проблема заключалась в тому, що саме ті люди, які можуть платити і мали би платити, особливо в такий складний період часу, тому що ми ж розуміємо, що для відновлення енергетики, для відновлення світла в тих же областях, про які ви вже говорили, потрібні кошти, щоб швидко можна було закупити пальне, техніку і відповідне обладнання, щоб відновити подачу електроенергії. Для цього потрібні кошти. Ми бачимо, що деякі категорії, які є забезпечені і можуть платити, вони не сплачували. Просто розуміючи, що можна не сплачувати, і за це взагалі нічого не буде. Тому уряд прийняв таке рішення. Я піднімав питання, можливо, до цього винятку варто додати там багатодітних сімей або сім'ї переселенців. Це може обговорюватися, також потрібно дивитися, як це все буде працювати. Але ситуація така, коли пенсіонери і субсидіанти платять вчасно, а багато заможних людей не платять за житлово-комунальні послуги, ну, вона безумовно неправильна і, я б навіть сказав, несправедлива. Тому отак от урядом шукалося якесь рішення. На продовження теми боргів. У грудні ви заявляли, що десятки там ТЕЦ, водоканалів, ЖЕКів взагалі не сплачують за електроенергію. Чи змінилася ситуація? Ну і скільки на сьогодні таких підприємств боржників? І, ну, якщо можна, звісно, про які суми боргів йдеться? Ну, певним чином ситуація змінилася, вона поступово покращується. І дійсно було, що досить багато не платили таких підприємств за електроенергію. Знову ж таки, тому що думали, що під час війни можна не платити і придумувати якісь пояснення. Причому це стосувалося часто підприємств в містах, які далеко від лінії фронту. І де навіть лінії фронту близько і ніколи не було. Але ми повинні розуміти, що підприємства повинні мати змогу оплачувати, тобто їхній фінансовий стан має дозволяти. І друге, має бути відповідна фінансова дисципліна. По водоканалах ситуація поки що не дуже покращується, тому що там є проблема, електроенергія для них дорожчала, а тарифи на воду, ті, які є сьогодні, і ті, які були 3 роки тому, вони такі самі є і сьогодні, вони не покривають в повній мірі відповідну ціну електроенергії. Тому треба шукати якесь рішення або знаходити якусь дешевшу електроенергію для цих водоканалів, або якось їм адресно і цільово допомагати. Але загалом тенденція така і тренд такий, що дійсно рівень платежів починає потрохи покращуватися. Я думаю, що сподіваюся, що ця тенденція буде продовжуватися, ми над цим будемо працювати. Пане Андрію, яка оперативна ситуація в енергосистемі України станом на тепер? Станом на тепер в нас є окремі регіони, де є проблеми з мережами, тому там можуть бути перебої з електроенергією, ви вже про це говорили. Це південь України, це Дніпропетровська область, і там працюють енергетики для того, щоб оперативно
відновити всі мережі і щоб електроенергія була доступна для всіх споживачів. Загалом в енергосистемі в нас зараз такі досить серйозні морози, відповідно споживання зростає, але генерації достатньо, генерація наша покриває. Є певні можливості по імпорту електроенергії, і в разі таких потреб заходить або комерційний імпорт, або «Укренерго» здійснює так званий аварійний імпорт електроенергії, коли він дає запит до сусідніх європейських, надають певні обсяги електроенергії. Тому ситуація під контролем. Ми готувалися до цієї зими, і за 2023 рік було в нас збудовано майже 200 мегаватт вітрогенерації, близько 500 мегаватт сонячної генерації, близько 100 мегаватт газової генерації і проведені певні енергоефективні заходи. Тому поки що ми цю зиму проходимо досить добре, непогано. Ну і як ми бачимо, значно краще, ніж минулого року. Військовим завдяки протиповітряній обороні. Тому всі працюють над тим, щоб ситуація була максимально стабільна і швидко відновилася електроенергія там, де є якісь аварійні пошкодження. Угу. А чи багато абонентів зараз не мають світла в Україні? І окреме питання, за яких, на ваш погляд, чи на ваше знання, умов можуть повернутися відключення світла планові? Ну, ви вже сьогодні називали цифри, скільки немає абонентів електроенергії, вони є більш-менш коректними. Для того, щоб електроенергія повернулася, потрібно певний час, бажано денний час для аварійних бригад. І потрібно, щоб трошки сприяла погода, щоб не було великих опадів, щоб не було великих поривів вітру, а особливо, коли йде поєднання там снігу з поривами вітру, це дуже сильно ускладнює роботу. Тим не менше, в день і вчора проводилися, і сьогодні проводяться і будуть проводитися відповідні роботи. І я думаю, сьогодні до кінця дня значна кількість абонентів, велика кількість абонентів вже буде знову з електроенергією. Угу. Планові відключення, чи є перспектива повернення їх? Є імовірність, але вона достатньо низька. Ця імовірність, звичайно, що залежить від того, якими будуть ракетні атаки по українській енергосистемі. Тому повністю виключати таке, мабуть, неможливо, тому що якщо буде масована атака, коли будуть десятки і десятки ракет різного типу і дронів летіти по наших енергетичних об'єктах, то якась ймовірність цього існує. Але, як ми бачимо, сьогодні вже майже середина січня, ми обходимося без цього, і, власне, вся робота якраз і націлена на те, щоб і надалі ніяких таких відключень не було. Ну і зараз так просто вразити наші енергетичні об'єкти не вдасться. В нас є певний запас міцності, в нас є певний запас енергетичного обладнання, тому ймовірність таких відключень є досить низька. Угу. Пан Андрій, ну дай Боже, звісно. Пан Андрій, вам дуже дякую за цю розмову. Це Андрій Герус, голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Дякую вам. На все добре. Дякую вам.